16 січня – понеділок події дня. Нові штрафи для роботодавців вступили в дію з 1 січня. Ціна порушення космічна – 320 тисяч гривень, але це максимальна каральна санкція, яка може застосовуватись у разі недотримання законодавства про працю. Якщо фізична особа чи підприємство не платитиме найманому працівникові обіцяних державою 3200, то сплатить штраф у 10-кратному розмірі, тобто 32 тисячі гривень. Британська рада стала ініціатором національного навчального візиту, котрий проходить в рамках програми «Активні громадяни». Одним з важливих питань проєкту стало пізнання Вінниці через призму інклюзії. Канікули закінчились. Загалом, разом із карантином, школярі відпочивали майже місяць. З 16 січня в усіх навчальних закладах Вінниччини розпочались уроки. Стартував другий семестр, який триватиме до 26 травня. За попередніми даними, з 27 березня по 2 квітня 2017 року на дітей чекають традиційні весняні канікули. Застаріле обладнання для приготування їжі у вінницьких дитсадочках поступово замінять на нове. Наразі вже багато дошкільних навчальних закладів міста готують на сучасних харчоблоках. Половина усіх садочків міста вже мають схожі агрегати. Поступово технологічно оснастять усі, обіцяє освітянське керівництво. У Вінниці поліцейські відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Головного управління Національної поліції Вінниччини, затримали двох жінок, які надавали послуги сексуального характеру в орендованій квартирі. Слідчими відкрито кримінальне провадження, за яким затриманим загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. У Калинівці відбулось всеукраїнське свято сатири і гумору «Я знов живий. Світ оглядую». До райцентру з'їхались поціновувачі творчості Степана Руданського зі всієї України. На урочистостях з нагоди 183-ї річниці від дня народження хомутинського сміхотворця відбулось традиційне вручення всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Руданського. Її отримали талановиті та поки маловідомі майстри пера. Свята багато не буває, тож вінничани продовжують веселитися. Ще одним приводом став фестиваль вуличних смаколиків «Фудфест». Таке свято їжі у Вінниці організували вперше. На нього завітали і учасники телевізійного шоу «Майстер-шеф» Марина Шевченко та Євгеній Полівода. Гості просто небо готували особливий український борщ з чорносливом та грецькими горіхами. Такими були основні події понеділка, 16 січня.